Ну що, друзі, всім привіт. Така новина. 84, так? 83-45. Р Джунджір їде по автотреку. Тільки дві кнопочки нажав, водіти тракторізм і все. Так, там бачимо, теж їде Джунджір. Потінгер. Потінгер. Так, сівалка Потінгер. Метрів скільки? 4, так? 6. 6 метрів. Такого за сутки скільки? 180 гектарів. 80 гектарів. Сутка 80 гектарів. А то і культиватор, і кейс 500, і скільки за сутку? Знаєш? Я зараз обсію то болото, ага. Де вийдеш, йдеш мене знімати, як я типа, їду туди, розвертаюся, ага. Але так, щоб файно, якісно його, то там кидеш в інтернет, правда? Ага. Добре. Ось, бачиш, то заснято, як розвертається. Зараз виходить, так? Ні, ні, ще ні. Я того блоку всію. Що, хлопці, всім привіт. Фент 936 Варіо. І сівалка Джон Дір. Бачимо, що така зараз. Хоть порой счастье вам приходит, как себе домой. Ну що, любі друзі, всім привіт, доброго дня. Сьогодні 5 квітня 2018 року, проводимо посівну. Вас не буде. Що? Каже, я вас не буду знімати. Та можеш не знімати? Ні, якщо можете пару слів комусь передати. Ти штани кидаєш? Там, може, якщо знімати час, бо мені ще маю до другого їхати. Може знімати час? Сказать, сразу, как же представь, вернули нашу душу, мой мозг
трошки мокро, є вода. Чарівна Харків'янко, хай буде синє небо, і сонце сяє зранку, коли прийду до тебе. Чарівна Харків'янко, хай збудуться бажання. Зараз нам покажуть, як все працює, як все переключається. Слухаємо музику, гарного дня! Реклама на радіо Шансон. Да-да-да! Скотилася писанка з гори на долину. Копієчка ціна опустила на свою вітрину. Кращі пропозиції на величезний асортимент товарів до Великодня вже у копієчці. Поспішайте, поки помереш копієчка. Бельмарт! Знижка! Бельмарт! Знижка! Це означає, що сранку опустилась, так? Знижка! Це найприємніша зустріч! Адже саме зараз у Бельмарті приємні чесні знижки від 10 до 30% на весь товар та безкоштовна нульова розстрочка на 24 місяці. Так, смарт-телевізор на 32 дюйми. Усього 5999 гривень. Бельмарт на Шептицького 11. Проводиться дійсно 22 грудня. Хочете, щоб було по-святковому? Мега-крашанки від Мегалюкс. Знаходьте великодні крашанки. Хлопці, тут Фенсі Горох. Всім привіт. Фент і Джонік, ми зараз Джоніка будемо заправляти. Бачите? Горох сіє.
Всем привет! Всім привіт, всім доброго дня. Бачите ці всі кнопки? Тут моніторчик. Тут скільки ми їдемо. О, стоїть. Може теж на заправку горох? То нормально все. Так. Так. Там може ще раз є. І що зараз, хлопці, почуємо, як запускаємо сівалку і як це все працює. Це, хлопці, запускає сівалку John Deere. Пускає сівалку і зразу. Все, оце так пішов. Так, другий раз вже я тут візитом. Сіють фент і... Так, фенції горох, ми тут ячмінь ярий. Два кейса 500 чи там 535, вони вже культивацію роблять. Ну ще тут маємо туди ж сіяти. Так, все нормально. Зараз вже буде назад їхати. Ну що, ребята, сіємо зараз подробні John Deere сіє, дві сівалки і сіє. Фен 936 теж з сівалкою John Deere. А ці сіють з комусь італіанським, потім я вам скажу. Бо я маю тут зняти два взагалі трактори, ну постараюся це зробити. Зараз тут їде ще один трактор. Він теж буде, може так сказати, він буде теж тут розворот. Він собі такий робить майже тут звідси і по другу сторону. І ріжуть собі помаленьку, потім вже мають вони більше злапали і собі далі таке роблять. Ось зараз подивимося. Бачите? Він їде туди, а потім знову, що собі зробив, тою самою знову забирає. Він зараз поїде туди і цей сюди приїде. І таке саме потім там собі зробимо, ну зараз ми поки що йдемо до другого. Так, йдемо. Так, сіють горох і ячмінь ярий. Та вже, думаю, пора це було сказати, пора. О, тут ще є. Ячмінь ярий. Таке саме і той другий робить. Бачите? Той поїхав туди, а той сюди. Всім підписчикам привіт огромний, спасибо, що 360 підписників. Думаю, це буде нормально. На годинник у нас 19.05. 5 по 7, хлопці. Ну, сьогодні випуск для Вадима Мельника, нашого підписчика. Боже, їде наш огромний колега, він буде відоміший, мій підписник, відоміший блогер. Трошки треба каже, фарами моргає поспішити. А ми поспішимо, він якраз зараз, напевно, та він якраз відрізає збоку, зараз я вам покажу все, як все тут робиться.
Таке саме і він робить. Таке саме і він робить. Як де тою стороною обрізує, то він зараз. Сівалка зараз. Все, нема шуму, сівалка не робить. Тут лишається один цей. І він собі далі знову робить, далі загінку. Вважається John Deere 8345. Сонце заходить. Попрощалися з нашим колегом. Ах, красавчик, пошел. І сівалка пішла. Включилася сівалка і пішла.